Вітаємо всіх, хто нас слухає і всіх, хто нас дивиться. Програма «Радіо День» виходить в телерадіоефір. Це спільний проект першого каналу Українського радіо та ЮА Першого. Програму веде Галина Бабій. У мене дві режисерки сьогодні в радіостудії – Ірина Нижник і Оксана Столярчук. Упродовж двох наших годин роботи в теле- і радіоефірі ми підготували для вас дуже цікаві теми. Нагадаю, що сьогодні незвичний день в історії України. Ну, окрім того, що сьогодні перший день зими, і це всі знають, ми згадаємо про те, що 26 років тому ми всі взяли участь у референдумі, в якому висловили свою думку щодо незалежності нашої країни. Ми поговоримо про інші теми, які підказав нам календар і події актуальні, які сталися буквально сьогодні, вчора. Ну і, звичайно ж, ми представимо вам наших гостей, яких запросили до обговорення дуже і дуже цікавих тем. Перша наша гостя – це Валерія Стулікова, президент Міжнародного жіночого клубу. Вітаю вас, Валерія, в нашій студії. Дякую, добрий день. Нам дуже приємно спілкуватися із нашими іноземними гостями чи з людьми, які давно живуть в Україні вже, але є іноземцями, тому що вони мають свій погляд на нашу сьогоденну історію, на наші події, на наш побут. Зрештою, очима жінок, які є представницями дипломатичних установ, посольств, ми іноді сприймаємо культуру нашу, наші щоденні якісь клопоти, і обмінюючись досвідом, можемо разом з ними виробити певну стратегію, як нам рухатися і жити далі. Валерія нам розкаже про 25-й ювілейний різдвяний ярмарок, який організовує Міжнародний жіночий клуб, а також про інші події, інші теми і інші акції, які придумав цей чудовий колектив дружин чи послів і представників дипломатичних установ у нашій країні. Отже, Валерій, Міжнародний жіночий клуб, заснований ще в 1992 році. Скільки років ви віддаєте йому роботі в цьому клубі? Угу. Так, в принципі, я членом нашого клубу вже 9 лет. І, ну, я завжди як-то чуть-чуть працювала як волонтер. Я можу сказати, що всі наші, ну, всі працюють, в принципі, як волонтери. І, ну, тоді можна по чуть-чуть або більше, так почала. Я только когда приехала, так только начала ходить на эти встречи с мамами, так что у меня были маленькие детки, так я была дома сама, так это была очень хорошая возможность, как встретиться с другими мамами, с детками, чтобы не было скучно. Но это все были дружины послів, да, так? Або именно иностранцы, да. Работники посольств, так? Да, ну и потом, когда я хотела делать что-то больше, так видела, что есть какая-то возможность работать как волонтер, чтобы клуб мог развиваться, чтобы мы могли разные мероприятия для наших членов или для украинцев, так я так начала участвовать больше как волонтер. Ну и где-то 4 года назад я как первый раз как организатор благотворительного ярмарка в 2014 году, так это был как-то мой первый опыт. З цим більшим ярмарком. Ну, це був, можливо, найважчий рік в нашій ось новітній історії. Це якраз тільки були бойові дії на Донбасі, в нас було дуже багато вимушених переселенців, і ви одразу звалили на себе цю місію. Тобто вам довелося, напевно, попрацювати багато. Так, я можу сказати, що в цей рік, ну, я думаю, для весь України було тяжело, ну, так не можу сказати, що для нас було тяжело, но тоже мы могли заметить, что ситуация по-другому, потому что многие иностранцы уехали из страны, и наш клуб становился намного меньше, потому что у нас не только дружины послов или посольств, но тоже, например, с международного бизнеса, с больших компаний, которые в Украине, и тоже иностранные семьи, как тут мужчина, как менеджер, но жена с ним приедет, тогда именно эти компании как-то либо закрыли, либо как-то уменьшили работу, тогда наш клуб тоже уменьшился. Ну а потом, я думаю, что в Украине было, как сказать, но никто не знал, что будет. Ну. Тогда, конечно, наш ярмарок нам нужно это организовать уже несколько месяцев вперед. Так, ну, ми спробували, все вийшло. І тоді у 2014-му все у вас вийшло добре. Да, так, все вийшло добре. Гаразд, я хочу сказати нашим телеглядачам і нашим слухачам, що Валерій із Чехії. Так.
Вона ось на різдвяні свята збирається до Чехії. Сама сказала, там є бабусі, яких дуже хочуть побачити мої діти. І це природньо, що люди на такі великі свята завжди збираються родинами. Але до того, як Валерій поїде в Чехію, вона проведе 25-й ювілейний ярмарок. І я би хотіла, от зараз ми поговоримо про цей ярмарок, хоча ми вже в понеділок говорили про цю подію, у нас була в гостях дружина посла Канади, вона навіть приносила такий кошик цікавий, в ньому якісь речі, які на ярмарок буде виставлено. Що цього року відрізняє 25-й ювілейний ярмарок від усіх попередніх? Так, ну, що сказати? Так, в этот год скажіть. У нас 440 країн, 440 посольств, які участвують... 44. 44, 44 посольства. И есть тоже новые, которые не участвовали в прошлых годах. Так я могу сказать, это Египет, Македония, Черногора, Израиль, Италия, Норвегия и United Arab Emirates. Это объявление арабские. Объединенные арабские эмираты. Так, спасибо за помощь. Я буду вам помогать, как только вам будет потреба в этом. Так, есть новые страны, которые... Я думаю, очень интересные имена. Мы получили много спросов, почему нет Норвегия, Италия. Так я рада сказать всем посетителям ярмарки, что в этот год они могут пойти в стенд Италии или Израиля, Норвегии, чтобы там посмотрели что-то интересное или купили. Тогда мы рады, что есть больше краин, но и тоже есть краины, которые... участвуют как-то каждый год, и они тоже могут, ну, как Канада, там очень интересно, это лососе молоко. Молоко. Молоко из... Гаразд, що би там не було, хай буде. Нам важливо знати, що до цього ярмарку, до вашого жіночого клубу, долучаються весь час нові члени, так? А за рахунок чого ви їх запрошуєте? Чи ваш приклад такий яскравий і так популярно відбувається ярмарок, що вони самі приходять до вас, так? І кажуть, ми теж хочемо, ми щось зробимо, ми щось продамо. Ну, є різні, ну, звісно, за нашим ярмарком там є дуже така красива ціль, що ми... собираем кошти для детей или для людей пожилого возраста и для женщин, которые находятся в сложной ситуации. Тогда цель ярмарка – это собирать кошти для проектов в Украине, где не хватает денег из других ресурсов. Но это, как я думаю, во всех столицах мира всегда абсолютно. Посольство организует этот ярмарк и собирают кошти. Так, тут в Киеве это международный женский клуб организует, и мы приглашаем посольства, но всегда это зависит, в посольствах меняются люди, да, каждые 3 года, 5 лет. Ротация. Так, есть ротация, тогда всегда надо как-то мотивировать, но я думаю, что для посольств это тоже очень хорошая возможность, как сделать презентацию своей страны в Украине, можно показать там... их продукции, традиции. Так я думаю, для посольств это только интересно участвовать. Гаразд. Ну, я знаю, що ярмарок ніколи не обходиться лише стендами, де можна щось продати, чи можна щось придбати, що є завжди ще і культурна програма. Так. Розкажіть нам, тому що культурна програма стосується і дітей, і дорослих, і людей, може, там, похилого віку. Що ви придумали цього разу? Так мы всегда приглашаем, чтобы посольства нам советовали какие-то их группы, которые представляют их культуру. Тогда будут, но всегда очень популярны, это, например, грузинские танцы или болгарские. То есть мастер-классы с танцами будут? Мастер-классы тоже будет салса, например. Салса, да. Бразилия. Тогда разные, но это будет с Кубой салса. А, Куба. Кубанская салса. Кубинская. Кубанська трошки в іншому напрямку. Так. Будуть різні мастер-класи. І тільки музикальні виступлення. Будуть виступати діти. Тоже буде виступлення японських дітей із міжнародної школи. Так у них є такий японський танець. Так, ну, в принципі, тоже всі наші виступаючі – це тоже волонтери. Но иногда, может быть, не такие профессиональные, но я всегда говорю, это как наше мероприятие, мы хотим показать то, что умеем, то, что, как мы хотим представить наши страны в Украине.
Україні. Угу. Що ще із... Я бачу, що ще будуть майстер-класи з виготовлення чогось, так? Так. От, наприклад, дуже цікава східна програма, індійська, шовковий шлях, так чи як так, вона так називається? Ну, розкажіть всегда, про це. Всегда Індія приготовить ці майстер-класи по гені. Розпистіла, так? Хна. На руку или какие-то украшения. Но я еще не успела, как организатор, получить хену, но я думаю, что это тоже... А вы сделаете себе такой малюнок? Ну, это они сделают. Ну, я... ну, вы хотите, ну, вы хотите поехать в Чехию уже на Різдво с таким малюнком, так? Может быть, да. Да, да. Тогда... Но мы всегда говорим, что наш ярмарок – это как возможность путешествовать в 44 странах залишаючись в одному дні, абсолютно. Это правда, потому что тоже многие наши волонтеры носят свои национальные костюмы, там можно попробовать разные блюда. Тогда мы думаем, что ну, ярмарок в Киеве очень популярен, мы даже не знаем почему, но думаем, что это из-за того, что для украинцев пока тяжело путешествовать. І... Ну, ми цього року тільки отримали безвіз в Європу. Ну, і у нас безвіз в деякі азійські країни. Ну, цього року, наприклад, ми отримали безвіз в Емірати Об'єднані, знову ж таки, ця країна. Тобто, потихеньку ми інтегруємося у світовий простір, навіть за рахунок туризму, що ми можемо подорожувати. Але отакі речі, вони справді дають можливість пізнати країну і в майбутньому запланувати собі влюбитися вже... в країну. Да, да. І запланувати собі вже реальну яку-небудь подорож. Так що я думаю, що це дуже дуже важливо. Що для діток буде на ярмарку? Так, ми завжди в этот год теж ми, ну, ярмарок проходиться на НСК Олімпійському, і в этот год теж, в принципі, три етажі будуть для ярмарка, і третій етаж там буде знаходитися дитячий куточок, і там ми приглашаємо різні міжнародні школи або різні клуби танцювальні або футбольні, щоб вони показали деткам или детки бы могли участвовать, выучить что-то нового. Ну, конечно, будет там много разных этих рукоделий с рождественной тематикой, но тоже будут футбольные тренировки, можно попробовать с 12 до 14.00, можно записаться на футбольную тренировку прямо в НСК Олимпийской, есть залы футбольные, так там детки могут попробовать. А потом будут разные тоже выступления танцевальные. Ви зберете кошти. Так. Зараз, як і кожного разу, 25-й раз ви вже зберете кошти від цього ярмарку. Куди вони будуть направлені, ці кошти? Угу. Так, до кінця января ми приглашаємо українських організацій, щоб подали заявку на грант. Ага, тобто це збирається грант? Грант, так. Да. Тому що ми обично отримуємо більше заявок, ніж... гроші, які ми можемо виділити. Ми повинні робити ярмарок весь місяць, кожен місяць. І у нас тоді ми отримуємо заявки до кінця января, і потім у нас є такий благотворительний комітет, теж з жін-послів або жін, які приїхали в Україну за професію свого мужа. І цей комітет дивить заявки і робить вибір. Потом мы сами там едем и посмотрим на ваших глазах, что нужно этой организации и как они развиваются. Но просто хотим проверять, чтобы деньги пользовались. Абсолютно, адресно потрапляли в ті руки, які вони потрібні. Да. А де ви бували, якщо бували? В яких, ну, в якій це організації ви бували? Угу. Кому ви давали кошти вже, якщо можете сказати? Так, в прошлом году ми дали для 17 організацій і є ще 7 проєктів, тоді 24 різних проєктів. Для 17 організацій і ще 7 проєктів, отже 24 організації отримали ваші кошти. В прошлом году. Угу. Які це були організації? Да, ну, наприклад, я сама була теж в некоторих, мені було цікаво теж, куди. Правильно, контроль. Контроль, немножко. Так, например, я была в Броварах, где организуется такой летний лагерь для детей, у которых, например, нет родителей или только живут с бабушкой, с дедушкой, или есть мало денег, чтобы провести каникулы. Как-то более, ну не хочу сказать интересно, но с каким-то программом. И там в Броварах организуется
как два лагеря для этих детей, так мы тоже поднимали, но не дали очень большую часть, но поднимали там, чтобы купить еду или там футболки разные для активи для детей. Но мне там понравилось, что эта организация, она не занимается только этими лагерями, но они там, в принципе, привозят какую-то новую методику, да? Как работать с детками, которым нужно помочь. И они сами развивать, да? Они сами это учатся где-то в Польше, или это какая-то польская методика. И потом даже с других организаций из Украины едут за ними, чтобы это они сами научили, и чтобы могли как-то какие-то новые вещи, новые методы. Тогда нам это понравилось, что, я думаю, это только одна такая организация, которая, в принципе, помогает другим организациям, чтобы эти новые методики могли пользоваться, чтобы все выучили. Так это нам понравилось, что это не только как подтримать один проект, но что это более для... На перспективу. Да. Будущий. От зараз завершиться ярмарок, ви вилучите кошти, проведете, значить, конкурс, комусь допоможете цими коштами, але ж залишається ще цілий рік вашої роботи. Які ще проекти, окрім ярмарку, здійснює жіночий міжнародний клуб? Так, як я сказала про наш благодійний комітет, так у нас 3 місяці, мінімально 3 місяці ми готуємо цей ярмарок, потім їдемо віддихати на Рождество, потім вернемося, потім займаємося цими заявками для грантов, для получения гранта. Так. И потом нам надо, в принципе, посмотреть всех этих 30 или 35 организаций. И, тогда этот благодійний комитет, так, там есть работа более-менее с января до апреля на 3 месяца. Это распределение этих коштів, грантов. Так. И потом наш клуб организует еще разные такие группы для интересов, которые происходят весь неделю или один раз в месяц. Для кого? Для жінок, для детей? Это для наших членов, но тоже для семьи, например, что-то для детей, иногда тоже с нашими мужами. Да? Если это вечером, когда уже не работает, тогда, в принципе, у нас есть, например, этот cooking club. Жены собираются один раз в неделю и всегда друг друга учат новый рецепт. И можете представить, у нас члены из 50 стран, тогда есть рецепт там с Азии, с Европы, Южная Америка, тогда очень много вариантов, тогда это интересно для всех, потому что нет всегда возможности чомусь навчитися, да, так? А інгредієнти свої приносять? Так, да, вони дуже часто своїх приносять або знають, де купити в Києві. Тогда для мене це теж цікаво, тому що я всі ці екзотичні рецепти не вмію, але для мене це таке. А чи залучаєте ви якісь українські організації до своєї роботи або до роботи в таких проєктах, як Cooking Club? Так, да. У нас є теж, у нас дуже багато мероприятий, потому что, все пожелания, если что-то кому нравится, потом мы это так решим организовать. Но очень часто мы организуем для наших членов мастер-классы, например, по вышиванке или писанка. Писанки, да, это очень... До Великодня, так? Треба розписати яйця. Так, да. Это тоже очень популярно. Или Петрівка. Петриківка. Петриківки і розпис. Так, я розпис, бачила так. На вашому сайті, що у вас був такий майстер-клас, так ви вчилися. Ви туди їздили чи до вас майстер приїжджав? Ну, до нас приїжджав. Ага, я бачу. Наскільки це популярно було серед дружин дипломатів? Дуже популярно, так. Да. І теж ми потім організуємо, наприклад, різні візити, да? Екскурсії? Екскурсії, наприклад, в арт-галерії або в оперний театр. Или по Киеве, потому что женщины или семьи приезжают в Киев и, конечно, очень мало знают про Украину. И мы так стараемся. Но те, которые уже дальше живут в Киеве, они стараются открыть Украину и Киев для других. Тогда мы организуем эти экскурсии по Киеву или в музеях. Хто найактивніший? Яка країна найактивніша в міжнародному жіночому клубі? Окрім того, що ви очолюєте його, так? Ну,
это всегда зависит, я бы сказала, от жен, нет, от країн. У нас тоже очень много французов. Я думаю, даже 30%. Но они тоже все там для себя на французском языке организуют. Так они очень активные. Тоже есть у них этот cooking club и экскурсия, да, французская кухня. Они тогда они дуже активнее. Но потом... Но сейчас у нас там Чехія, Словакія теж активно. Ну, я думаю, за рахунок вас тільки скільки активності відбувається. За всі роки, що ви у Києві, чи є у вас в Києві свій улюблений куточок? І загалом, як ви спостерігаєте за ці роки розвиток міста? Да. Но мені подобається, що в Києві багато парків, що можна гуляти і бачити зелень. Так мені подобається пейзажна алея і Володимирська гірка, Михайлівський собор, Золотоверхий. Так, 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 так. До речі, ви ж знаєте, що він був зруйнований, так, він відбудований вже в 90-х роках, тобто абсолютно за конструкцією тією, яка була раніше, він відбудований наново. Тобто ми можемо пишатися тим, що ми відновили цю історичну і архітектурну пам'ятку. Дякуємо. І вам дякую за те, що ви згадали про це. А ваші діти, так, що вони люблять у Києві? Що вони люблять? Ну, в принципі, вони тут всі родились, так вони думають, що Україна – це їх як home, дом. Ну, вони тут вдома, в принципі. Ну, так їм теж подобається гуляти по Києві. Ну, їм подобається з мамою, так везде, куди мама йде, там їм подобається. Гаразд, залишається у нас мало часу, тому я надаю вам ще раз можливість запросити всіх на ярмарок. Так, ну я би хотіла всіх запросити. Пригласити, якщо по-російськи, якщо українською, запросити. Пригласити завтра на НСК Олімпійський з 10 до 17.00. Буде можливо прийти на наш ярмарок. Можете посмотреть 44 стран, попробувати різні блюда, покупати, може бути, перший подарок на Рождество. І, ну, всі ці товари дуже часто люблять привозити із своїх стран, тоді дуже здалекувати їх, там Южна Корея, Японія, Перу. Об'єднані Арабські Емірати. Да, Южна Африка. Тогда я очень часто, когда журналисты делают интервью, так киевляне говорят, что на нашем ярмарке можно купить то, что в Киеве нельзя найти. И тоже очень часто наши волонтеры, наши жены, дружины послов, мы тоже готовимся уже с сентября, мы что-то готовим нашими руками, тогда будут разные там джемы или рукоделие. Так це теж такі специфічні... Оригінальні, неповторні. І теж наші діти нам допомагають. Вони самі теж там печені діляємо. І вони ж будуть з вами на ярмарку, так, ваші діти. Я вам дуже дякую. Дякую. Я бажаю вам успіху. Я бажаю вам неповторного настрою, який би супроводжував цей 25-й ювілейний різдвяний ярмарок, який організовує Міжнародний жіночий клуб. І з нами сьогодні була Валерія Стулікова, яка очолює цей Міжнародний жіночий клуб. Що ж, дорогі друзі, ми маємо вже можливість зараз подбати про неповторні оригінальні подарунки, які приготували до Різдва дружини послів і дружини працівників іноземних посольств у Києві. Валерій, дякую вам, дякую за участь у програмі. Нашим глядачам нагадую, що ми зустрінемося о 14:30, а радіослухачам нагадую знову ж таки, що програма триває в радіоефірі. Будьте з нами. На часі ще будуть підготовлені моїми колегами матеріали. До зустрічі!